Доброго дня всім! Мене звати Настя, і поруч зі мною генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов. Доброго дня! А сьогодні в нашому прямому ефірі, як завжди, говоритимемо про книжки та про читання. Тема сьогоднішнього ефіру – «Як виховати в дитині читача». На нашу думку, ця тема буде цікава батькам дітей будь-якого віку, батькам дітей, які не дуже люблять читати, та батькам дітей книголюбів, завзятих читачів, бо ви дізнаєтеся лайфхаки, як цю любов підтримати та примножити. Тож дивіться, починаємо. Ваші коментарі ви можете писати, задавати свої запитання. І, друзі, було б дуже корисно, якщо б ви написали про свої практики, як ви привчаєте дітей до читання, до такої дуже-дуже корисної звички. Ну, ми зараз з Оксаною на безпечній відстані, тому я знімаю маску. Так, мене краще чути. В мене є такий вид межа. Це мені дружина дала на ефіри і сказала, що якщо я не поверну ведмежа додому, то краще не повертайтеся. Не повертайся до хати. Тому нагадайте мені, будь ласка, забрати це ведмежа з собою. Обов'язково. З собою. Отут я не знаю. Не сидить сам. Отут. Він також буде дивитися. Да. Чим я хотів би поділитися сьогодні? Перш за все, як привчити дітей до читання. Нещодавно вийшла книжка «Як виховати читача». Там журналістки New York Times, Памела Пол і Марія Руссо розповіли про такі практичні лайфхаки, як це робити. Тому я хотів би коротко поділитися. Ну, перш за все, починати читати дитині треба якнаймога раніше. Тому що діти... Насправді вони вже чують, в них слух сформувався, ще вони, коли лежать у животику в утробі матері. Тобто на 7-8 місяці в них вже формується слух. Тобто з самого народження, коли дитина народилася, бажано, щоб батьки її читали. Дитина ще не розбирає слів, але вона відчуває інтонацію, тембр голосу. І це дуже важливо, щоб вона звикала до читання. І можна починати з невеличких книжок-картонок. Ну, щоб це не сприймалося як реклама, я не буду вам показувати. У нас дуже багато таких книжок в видавництві «Ранок». Хочу сказати, що бажано, щоб на книжках для наймолодших були прості речі, з якими діти стикаються у побуті. Тобто якісь іграшки або якісь речі, все, що вони бачать навколо. До речі, у нас навіть є книжки контрастні для немовлят. Тому що коли діти народжуються, контрастні книжки, вони чорно-білі. Тому що коли діти народжуються, в них зор, вони не бачать кольорові зображення, а вони тільки розмір, контраст можуть бачити. І навіть для таких дітей ми теж створили книжки. На сайті видавництва «Ранок» ви можете знайти книжки для будь-якого віку. Дуже така порада. Я пам'ятаю, коли був маленьким, мама постійно мені читала перед сном. Я не знаю, чи подобалося це мамі, але мені дуже подобалося. Я пам'ятаю, як вона вже засинала, вона приходила дуже втомлена з роботи, але обов'язково ввечері мені читала. Тому, любі батьки, читайте обов'язково дітям перед сном. Ви знаєте, що ми заснували школу «Ранок», видавництво «Ранок» заснувало школу «Ранок», і ми, діти-первачки, ті, що пішли до першого класу, вони в день у нас сплять. І ми їм читаємо. Спочатку вони не хотіли ложитися спати, казали, ми не хочемо спати, а потім вони так звикли, що їм перед сном читають, що вони без цього вже не можуть заснути. А ми ще запропонували старшокласникам читати першачкам. Так от, серед дітей йде справжня бійка, такі змагання за право, хто ж буде читати наймолодшим. Тому читати перед сном дуже корисно, а якщо у вас є старші діти в сім'ї, то це теж такий дуже класний кейс. Що ще люблять діти? Ну, звичайно, вони люблять, ну, крім солодкого,
Вони люблять колекціонувати. І, ну, ви знаєте, що вони можуть колекціонувати якісь іграшки або кіндер-сюрпризи, а можна ж колекціонувати книжки. Тобто, давайте збирати разом з дітьми книжки однієї серії. І робити так, щоб дитина чекала на наступну книжку з цієї серії, і це теж буде підвищувати цікавість. І, до речі, зараз багато видавництв видає серійні книжки, і це така, ну, класна практика. А дуже важливо реагувати на читання дитини позитивно. Немає корисних чи шкідливих книжок. Знаєте, батьки кажуть, ну не читається, тобі не корисно, або це зарано, або ти вже виріс з цієї книжки, що ти це читаєш. Ніколи не можна критикувати. Це, до речі, найпоширеніша помилка батьків та дорослих. Критикувати дітей і взагалі порівнювати дітей з їхніми одногрупниками, однокласниками. Чому? Тому що треба порівнювати дітей і їх досягнення з ними самими. Це піднімає самооцінку дітей. Тому не можна казати, он там сусідка вже повністю перечитала якесь повне зібрання творів, наприклад, Дюма, а ти там ще там маленькі книжки читаєш. Ніколи не можна порівнювати, тому що це не дуже добре для дітей. І навіть коли діти навчилися самі читати, вони все одно люблять, коли їм читають хтось у голос. Це про те, що читати перед сном, чи просто збиратися всією родиною і читати. І коли дитина тільки вчиться читати, от я пам'ятаю, як я з донькою починав читати. Я її читаю, а потім пропоную їй прочитати одне слово. Трошечки пізніше, через кілька тижнів, пропоную прочитати я абзац, вона одне речення. Потім ми вже на рівні однакові шматки тексту читали, і потім вже поступово переключалася на читання книжок. Звичайно, треба книжки вибирати до віку дитини. Наприклад, на сайті видавництва «Ранок» так і є вік дитини, на який розрахована книжка. Звичайно, є особливості. Але це не означає, якщо дитина, ваша донечка або синочок, п'ятирічна, намагатися їй давати книжки для підлітків. Чи навпаки, якщо дитина підліток, чи вже підліток, а хоче читати книжки для менших, ну чому б ні? Ми всі індивідуальні, ми всі різні. І тому головне, щоб це дитині подобалося. А коли дитина вже навчиться читати, ходіть з нею до книжкових крамниць. Це взагалі чудова річ, коли сім'я приходить до книжкових крамниць, бо діти разом з батьками. А ще дуже важливо для дитини, що вона сама може вибрати ті книжки, які їй подобаються найбільше. Тому купуйте дитині не тільки солодощі і даруйте не тільки солодощі та іграшки, а й книжки, тому що книжки розвивають уяву. Ну і хотілося б про помилки проговорити. Я так трошечки забігаю наперед, які бувають помилки. Ніколи не давайте нагороду дитині за те, що вона почитає. Наприклад, от ти почитаєш, то буде тобі щось. Або не пущу тебе на вулицю, поки ти не почитаєш, тому що буде ефект зворотний. Краще положити книжку десь поруч і сказати, ну, цю книгу, мабуть, тобі не треба читати, це ще зарано. І подивіться на ефект. Може, якраз навпаки, ваша дитина, синочок або донечка схопить цю книжку і буде гортати сторінки. Ну і якщо ваші діти вже підлітки, можна їх об'єднати між собою і зробити такий читацький підлітковий клуб за інтересами, де
можна обмінюватися книжками, тому що враження підлітків, друзів дуже важливе для дітей і дуже часто навіть важливіше, ніж думка батьків. Тому якщо є можливість об'єднати таких людей, які читають між собою, об'єднуйте, у вас все в ваших руках. Ну і звичайно, дайте доступ до ваших книжок, до вашої домашньої бібліотеки. І ми, до речі, нещодавно, коли ми розробляли стратегію промоції читання в Міністерстві культури, ми навіть подискутували, а що таке домашня бібліотека? Це скільки книжок? Це велика шафа або якась невеличка полочка? Байдуже, скільки книжок вашій домашній бібліотеці. Головне, що книжки є, і головне, щоб вони були усюди, і ваша дитина весь час перетиналася з цими книжками, тоді і буде ефект. Ну і головне, звичайно, шановні дорослі, любі батьки, головне показувати все своїм прикладом. Тому що якщо ви будете читати, то й діти, глядячи на вас, теж будуть читати. Тому що неможливо зробити таким чином, щоб дитина робила руханку вранці, а ви лежали в ліжку і все це спостерігали. Тому не лежіть в ліжку без книжки, не ходіть без книжки, робіть це з книжкою. І я б дуже б хотів би, щоб ви теж зі мною поділилися своїми лайфхаками, що ви робите для того, щоб ваші ріднесенькі читали. Дякую, пане Віктор. У нас дуже багато лайків від наших глядачів і є кілька запитань. Перше запитання. Які книжки варто купляти дитині, щоб спонукати її цікавість до читання? Я вже казав, що не буває корисних, некорисних книжок. Всі книжки корисні. Тобто навіть книжки, де тільки є ілюстрації, навіть тексту немає, це теж добре, тому що включає увагу і, як це не дивно, розвиває словниковий апарат, розвиває мовлення. Важливо купляти ті книжки, які подобаються дітям, чи популярні. Це спонукає цікавість. Ну і, звичайно, книжки, які на вік, розраховані на вік дитини. Хоча, як казав, що все індивідуально. Іноді діти можуть читати дорослі книжки, навпаки. Тут вже те, що подобається. Так, у нас є коментар ще від нашої глядачки. Вона пише, що погоджується з вашими словами. Коли сідає читати свою книжку, донька, якій 10 років, бере свою і сідає біля неї. Не треба навіть змушувати. Це супер. Ще вам дам лайфхак зі своєї родини. Ми іноді влаштовуємо такі чокочитання. Тобто гріємо чай, ставимо багато-багато шоколаду, беремо книжки, всією сім'єю читаємо книжки, п'ємо чай, їмо солодощі. Тобто тут така приємна реакція для дітей, для мозку спрацьовує правильний нейронний зв'язок, що книжка і читання – це задоволення. Треба спробувати. Це дуже смачно, до речі. Ще одне запитання. Яких помилок слід уникати батькам, щоб не відбити жаху до читання? Перш за все, не казати, оця книжка не корисна, я вже про це говорив, це погано, почитай щось і не давати якусь нагороду. Чи не забороняти. Я не дам тобі гратися в комп'ютерні ігри, якщо ти не будеш читати. Результат буде рівно протилежний. В нас є ще один досвід. З 3 місяців читала малышки книги, зараз їй 2 роки, і вона книги обожає. Тобто наглядний приклад того, що читати потрібно з народження. Це чудово, і я впевнений, що ваша донечка, правильно? Що ваша донечка дуже розвинута, і це класно, тому що в неї формуються нові нейронні зв'язки. А ось є ще коментар. Я думаю, що ще можна читати вслух теж всією сім'єю. Так, це дуже така корисна практика.
Так, на різні голоси можна. А, ще можна облаштовувати театр і можна театральні постанови робити на різні голоси. Класно, ще лайфхак можна записати. Дякую. Ось, до речі, дуже актуальне зауваження. Не дозволяйте маленьким діткам диктувати в Гуглі чи Ютубі слова голосовим набором. Так не захочуть читати чи писати. Угу. Дякую, добра порада. Дуже цікаво. До речі, до такої технологічної поради в нас є і запитання. А зараз у еру Інстаграму та Тіктока як зацікавити дитину книжками? Ми говорили з друзями на цю тему, як в епоху діджиталізації все ж відвернути їх увагу від гаджетів. Ну, по-перше, це... Звичайно, ми нікуди не підемо від планшетів, від комп'ютерів. Але можна, наприклад, зробити читацький клуб, ну, мається на увазі в Інстаграмі чи в Тіктокі, обговорювати свої враження від прочитаної книжки. Може, ваша дитина не захоче про це писати, а можна попросити її друзів з інших родин. І коли вона напише, вона буде вражена, скільки буде коментарів про цю книжку, а де взяти, а дай теж почитати. І це теж буде така тусовка людей, які читають книжки. Можна запропонувати, якщо вже діти вже підлітки, можна запропонувати їм планувати свій час і подивитися, скільки вони реально часу проводять в Інстаграмі і в телефоні. Ну, сучасні телефони показують, скільки активностей і яких активностей було в мережі. І діти будуть вражені, коли вони побачать, що вони 3, 4, 5 годин можуть проводити в телефоні. І тоді можна з ними домовитися. Давайте такий челендж зробимо. Ви в телефоні на більше, наприклад, години і спробуйте запланувати свій день, щоб не бути прив'язаним до цього гаджету. Так, на тлі сучасних челенджів, які проводять діти, це буде, можливо, не так важко, як провести цілий день у ванні або ще якісь популярні. А до речі, всім батькам, які сумніваються в цій пораді, раджу знайти ефір, який ми проводили саме з дітьми-блогерами, побачити, перейти на їх акаунти та подивитись, як діти реально свою сторінку перетворили на щось дуже неймовірно з крутими фото, з відгуками на книжки, а це дуже надихає. До речі, діти, які блогери, які пишуть про книжки, вони відрізняються від своїх підлітків, а це привертає до них увагу. І вони становляться дуже популярними, тому що вони не такі, як всі. А на жаль, тих, хто читає книжки, зараз все менше і менше. Так, але... Але це може бути особливістю так. Вашої дитини. Кому доводиться читати дуже цікаві книжки, які в нас виходять у видавництві останнім часом. А є ще одне дуже цікаве запитання, насправді, від пані Ірини. Як ви вважаєте, чи можуть аудіокнижки замінити звичайні? Я за те, щоб читати будь-які книжки. Паперові, аудіо, електронні. Аудіокнижки теж включають... нейронні зв'язки інші, не такі самі, які коли ти бачиш, коли ти дивишся на зображення. Тому аудіокнижки теж дуже такі корисна річ, особливо для підлітків, коли вони, наприклад, займаються спортом або йдуть вони можуть включати аудіокнижки, і це економить час. Ми, наприклад, у видавництві «Ранок» навіть зробили аудіопідручники, перші підручники з історії, з зарубіжної літератури в аудіоформаті. Це вже для старшокласників. Тому це нормально. Але для малечі бажано, звичайно, не аудіо, а бути присутнім під час читання. Тому що це головне, це єднання всієї родини, єднання дорослих з дітьми. Дякую. А ще в нас є один лайфхак. Моя донька дуже любить читати. Щоб вона читала частіше, я кажу їй, що хочу почути якусь цікаву історію. І вона читає з задоволенням в голос. Супер, дякую. Дійсно, дійсно чудовий лайфхак. А є ще один. Менше дивитися мультфільмів і взагалі чи менше інформаційного сміття. Краще розвивати мислення та фантазію, читаючи в голос виразно та з інтонацією. Так, взагалі все повинно бути збалансовано. Є дуже багато і чудових фільмів, і мультфільми, і гуляти треба, і спортом, і читати. Головне знайти баланс. Але без інформаційного сміття.
А є ще одне запитання, якщо можна, я на нього відповім. В нас запитує серія читальня «Супер для мого 5-річного сина», коли буде 4-й рівень. Нагадаю, серія читальня нашим глядачам – це серія порівневого читання для дітей, які саме вчаться читати. У нас нещодавно був ефір з Галиною Ткачук, ви можете прогорнути нашу сторінку та знайти його. Будуть обов'язково і 4-й рівень, і ми обговорювали можливість збірки рівнів, і взагалі плани щодо цієї серії ви можете почути від пані Галини. Ефір був дуже цікавий. Я теж хочу додати, що ідея цієї серії виникла в мене, коли я відвідував Кембридж, і там є спеціальна серія, в Оксфорді був Оксфордського видавництва OUP, Oxford University Press. Була видана серія рівневого читання, мені вона дуже сподобалася. Я подумав, а чому не зробити книжки, сучасні книжки для українських діточок, які тільки починають читати. І ми цю серію, звичайно, будемо продовжувати. Так, і для першого читання, якщо у вас ще немає, також Оксфордська серія нон-фікшн, саме для першого читання, там насправді збірка, тобто вони достатньо великі, можете, поки читаєте 4-й рівень, взяти їх до своєї бібліотеки. В нас наразі більше немає запитань. Я хочу нагадати, що всі ваші запитання ви також можете писати у коментарях під записом цього відео. Ми його, звичайно, зараз збережемо. Поки що більше ніхто ним не пише. А перш ніж прощатися з моїм ведметиком, котрий я повинен обов'язково повернути додому, я хочу порекомендувати кілька нових книжок, які вийшли у видавництві. Наприклад, «Як сховати льва». Тут ціла серія, це для молодшого шкільного віку. Тут такі красиві ілюстрації, отакі, історія про льва. І ще є кілька книжок цієї серії. Подивіться, які цікаві ілюстрації. Ця, до речі, вперше книжка була видана в Британії в 60-х роках, мені здається, була дуже-дуже популярна в Британії. А ось це про книжка вже для підлітків, мерв звичайний, про хлопчика, який обладав суперсилою, і пригодницькі історії про те, яка в нього, що в нього трапилося з його суперсилами, ви можете прочитати тут. До речі, а якою ви б суперсилою хотіли би обладати? Ну і «Час магії», діти люблять читати про магію. До речі, я зараз читаю, мені соромно, тому що ця книжка була видана ще 2 роки тому, «Сапінс». І в цій книжці говориться, що людство розвинулося. І людство стало панувати на землі завдяки тому, що люди вірили і могли придумувати уявних істот, яких не існувало взагалі у реальному світі. Тому всі ці книжки допомагають нам розвиватися і бути успішними людьми в майбутньому. Поки ви відповідали, в нас є ще одне цікаве запитання. Я хотів сказати бай-бай вже. Чи проводите ми ранок у майбутньому форуму чи колективні зустрічі? Дуже надихаєте. Дякую за ідею. Ми подумаємо, чому б і ні. Так, на цьому все. До побачення. Дякуємо за увагу.